Спецоперація «Бариня» Головне управління розвідки завербувало 11 російських військових. Усі вони перейшли на бік України, скориставшись програмою «Хочу жити». Деталі дивіться далі. Блискуча операція нашої розвідки, кодова назва «Бариня». Лейтенант Данило Алфьоров перейшов на бік України, ще й переконав 11 військовослужбовців армії-агресора вчинити так само. У 23-му році зимою мене визвали на допрос в воєнкомат. Причому була така документ, вернее, такая была справка, документ, которая, если бы я не явил, по которой, если бы я не явился в военкомат, за мной бы уже приехала военная полиция. Меня, мягко выражаясь, заставили подписать контракт с Министерством обороны. Це сам Данило Алфьоров. Народився і виріс у російському Іркутську, кадровий офіцер. Утім, каже, війну проти України від початку сприймав як незаконне вторгнення. А коли потрапив на передову, зрозумів, у російському війську нині панує свавілля та беззаконня. Так називаємо отряд, ми його називали «Світой». Це люди, преимущественно воювавши вже на каких-то других направлениях, і зеки. Вони займалися карательними операціями, тобто вони вилавлювали недовольних, закидывали их в ямы, привязывали к деревьям, обещали отвезти в военную полицию, где меня изнасилуют неизвестно каким способом. А тому, каже Данило, коли з ним вийшли на зв'язок українські спецслужби, погодився співпрацювати. Я чудом остався цел, тому що дрони літали. В общем, я не знал, по какому именно маршруту будет безопаснее, но в итоге мне удалось выйти на спецназ, которые меня встретили и дальше уже вывели. Операція «Бариня» вкотре довела, російські військові можуть здатися в полон і отримати всі гарантії безпеки. Зробити це вони можуть через спеціальний проект «Хочу жити». Дуже добре видно, що він зі своєї сторони проявив себя очень хорошо и положительно. Проект «Хочу жить» — это действительно государственный проект, и все гарантии, которые наш проект демонстрирует на наших ресурсах, абсолютно рабочие, все военнослужащие Российской Федерации, которые не желают воевать против Украины и не желают исполнять преступные приказы путинского режима, могут сохранить себе жизнь. «Бариня» вже не перша зухвала операція наших розвідників. На початку вересня стало відомо про план «Синиця». Тоді новенький російський гелікоптер «Мі-8» приземлився на Харківщині. За штурвалом – росіянин Максим Кузьмінов. Я для себе вирішив, що це війна жорстока. Я не буду брати в цьому участі. Згодом стало відомо про повернення під контроль України так званих вишок Бойка. Наші сміливі захисники тоді на човнах подолали понад 100 кілометрів морем. Можна сказати, що вже та перевага, яка була у противника в Чорному морі, її вже нема. От. І вони вже, тобто ми повністю зайшли на всі вишки, їх зачистили і контролюємо їх. От починається від острова Зміїний. І повністю оці вишки. Окупантам треба ходити й оглядатися, попереджають співробітники Головного управління розвідки, бо нові операції не змусять себе чекати. Єлизавета Яковлева, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».